Порівняно з літом зросла ціна на такі овочі, як капуста, морква, на буряк, на шпінат, на салат, тому що вже закінчується сезон і з полів вже люди стараються забрати його. Сьогодні на ринку кілограм кропу коштував 15-20 гривень, шпинату – до 30 гривень, салату – 25-30 гривень. Але не всі покупці скаржаться на зростання цін. Це не дуже дорого, що я думаю, то важка праця. Помідор я не купляю, у мене є закрутки. А зеленину я теж собі в холодильник ставлю, заморожую. За останні тижні на тернопільському ринку подешевшала морква та капуста. Влітку за ці овочі потрібно було віддати близько 4 гривень. Тепер можна купити за 2 гривні. Капусту, моркву і буряк купляють і зимою, і літом, незалежно від сезону, тому що в літі є літні сорта, а на зиму вирощуються зимові сорта. Вони йдуть на тривале зберігання, і люди можуть собі дозволити купити і зимою, і літку, чи капусту, чи буряк, чи моркву. А такі, як зелень, кроп, петрушки, салати, в нас воно тільки до пізньої осені, а далі воно йде все привозняють за кордону. Нагородні помідори та огірки сезон вже закінчується, тому на ринку їхня ціна близько 6 гривень за кілограм. Огороднього огірка немає, а йде тепличний огірок і помідори. Вже ціна піднімається помаленьку, але все рівно люди беруть огірки, помідори, бо на салати, на закривання ще беруть, на маринування.